Другий полуфинал от Ляпис был размерен. Всех приветствую. Сегодняшняя игра решающая для любой команды. Борьтесь за этот финал. Тут собраны лучшие из лучших, поэтому мы ждем лучшую игру. Дальше пройдет только один, поэтому стремитесь к успеху. Уважайте соперника и на начало помолимся. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Вітай, Марія. Команде дирекции «Спуть». Привет! Привет! Ну что ж, незабаром распочнется другая полуфинальная война. Сустракаються Міреєм, Яною Червоним і команда Old Ляпис, стражини нашого турніру, Яни у темних кольорах, у чорних. Під час чемпіонату команди зустракалися між собою. Тоді була зафіксована нічия 1-1. Але сьогодні нічиї не буде. Коли війна скончиться з ровним ліком у основний час, буде час додатний. А коли потім буде ровний лік, то ми побачимо серію болітів. Так, з центра поля починає Міреєм. Виталий Крупин, это лидер команды Миреем, безумный лидер. И многим залежит вынік сьогоднішньої гульні від того, яку його пройде гульня. І одразу стрельба брама. Він блокується. Пройшов удар, знову заблокований. Аут на користь Old Ляписа. Помилка. Артем Шевчик б'є поворотом, трапляє у свого, аут на користь Міреєм. Олексій Мажейко. Передача до Владислава Литвинчука. Євген Бурко рятує свою команду. Ногами наперед катиться кутовий удар. Проб'є Old Ляпис. На Артема Шевчика і здолку Євген Бурко вирятовує свою команду. Два сейви, два фантастичні сейви ми побачили від Жені. Old Ляпис гуляє по принципу самий тлустий стоїть на брамі. Як ми бачимо, сьогодні самий тлустий – це Артем Шевчик. Нет, это передача, добрая передача, да, Артем Шевчик на Владислава Литвинчука, але бачно, що Влад хвилюється крихи. Удар від Олексія Мажейка, вище ворот. Скільки вже стрелів, вже до першої хвилини донесли гравці команди Old Ляпис по брамах соперника. Лік 0-0. Артем Шевчик з м'ячом, передача небезпечно, воєн брамник. Вильня рукою. Євген Бурко вибиває аут. Перепасовка. Пас. Не вельми добрий пас отримався у Влада Литвинчука. Артем Шевчик показав, що буде бить і пробиває. Не блокує оборонця цей удар. Олексій Мажейко знову з Артемом Шевчиком гуляє. Шмат бегает гравцы Old Ляписа. Передача до Влада Литвинчука и знову не отрымливается у Влада ничего. Артем Шевчик іде наперед. Передача!
небезпечно могло бути. Кутовий удар повинен бути. Отворот, каже суддя. Отворот. Слухайте суддю. Бачно, що перевага, гольова перевага у Ляписа, але ми ведаем, що Миріель та команда всі свої гульні згуляв на турнірі, віддаючи перевагу соперникам і збиваючи на контратаку. Удар від Павла Купцова, який вийшов на заміну. Аут на користь. Удар по Брабах. Євген Бурко продає Гадибяш, який летів вище. Передача недокладна. 0-0. Шмат праці сьогодні у Жені. Покульський його справляється. І це лезвие не гол. Я кажу, Віталій Пибет може створити гол з нічого має. І такий стріл зі своєї полови, і Артем Шевчук, мабуть, навіть не відбиває. Просто його трапив в цей м'яч. Знову пробиває Віталій Пибет. Литвинчук обдошла к этой передаче. Удар по Брамах. Євген Бурко на месте. Влад добивает. Євген Бурко головой выносит мяч на аут. Передача и Влад потягнулся и пробить. Треба ему присесть и крыху на лавку. Не замыкай он некоторые моменты. Волнуется за надо. Не зовсім добре. Не зараз добре передача. Проморудил Леша с пасом. Удар. Нет. Пас на Артема Шевчука. Нечеканий стріл спирав у дальню дев'ятку. Пригожий, Євген Бурко не заважив, як м'яч вилетів за вихідом. 1-0 на користь Ляписа. Ось так тягнув Женя. Тут такий стріл просто не шакав він гэта. Не шакав, що так до Максима потрапить мяч. Але Леша виграв. Бедный Пригожин первый забил, конечно. От гульца Миріеля только что было. Подход. Пас на Андрея Кохан разбил. Один спиной по полу. Присягнул из гульцу Миріеля. Задумался на Гермакчу. Вышел там мяч или нет. Хотят разгулять хлопцы. Знов удар Витальника. Один из таких ударов, времени просто может залететь в руку.
Климов добивает. Артем Шевчик, Климов. Як же цепляется за мяч Виталий Климов? Поглядите. Здається, уже сгубил я. Я знову он как подтягивает, даже подтягивает наступ. І вельми добре займає позицію на полі. Який момент зараз утворили гульці Міріелі. Вельми пригоже було. Удар по брамах здалек недокладно. І знову удар значно вище ворот. 1-1. Добрий був пас зараз. Перекатують м'яч на своїй половині поля гольці. І добрий передача. Тарасевич трохи не зрозумів цього паса. Женя зараз кинув вище за середину м'ячом. Попадется. Пирохоп. Штрафний удар. Перехвальне виконання Міріелі. Бить буде Артем Шевчик. Добрый мощный удар, але не докладно. И вот такая подумка, и здорово Евгений Бурко доводит формировать свою команду. Только он же все не зрадил. Який момент зараз був у Ляпіса. І ледве поплатилися вони за це. Могли набити контратацію гольці Міріелі. Знов таки нечаканий стріл був по брамах. Виходить гол. Ви поглядіть, як відбудується Віталій. Он летит, переводится. Видите, куда? Добра комбінація могла триматися. Удар по брамах Євген Бурко рятує свою команду. І добрий бобот Владислава Литвинчука був. Гульня рукой. Зараз був добрий момент Міріелі.
знімає манішку, і він пойде гуляти у полі. Один Міруель наперед. Скільки моментів було у Роль Ляпіса, скільки раз потягнув Євген Бурков. Міруель пару моментів і забиває. Реалізація, звісно, вельми добра. Что это было? Это не удар. Всем сюда! Бьется Мируэль. Коли забитие счета, и все, у Ляписа буде вельми мало шансів пройти. Забить 2 Мируэля, коли володують перевагою. Перший тайм скончений, Мируэль напереди 2-1. Виталий ну, постараюсь. Сколько вы не забили в первом тайме? Так, розпочинається другий тайм. З другого полуфіналу КДП-7. Ляпіс гуляє з Міруелем і програє 2-1. Міруель видає добру гульню. Красавчики, особливо красавчик, це Віталь Пупін, який забив 2 голи. Дубль на його рахунку. А його було 3 моменти, 2 голи він забив. І так само Євген Бурков, Анник Міруеля робить невероятні речі, рятує свою команду раз за разом. Павел Купцов спробував по себе забити. І зараз ось ще один момент у Міруеля. Помилочка. Десь не скончилася вона голом. Павел Купцов добре розвернувся. Передача! Олексій Важенко пробиває. Суддя мовчить. Добрий момент ще раз. Удар! Закликаю Артем Шевчук свою команду где-нибудь больше активно, больше мощно прессинговать. Выше ворот летит мяч. Это зробив Олексій Мажейко, спира Мужакана у дальній кут.
Але у Мірея є Віталій Купін, який може знову вивести свою команду на перший. Здається, що він робить гэта на заказ. Коли треба, то ти забираєш. Євген Бурко ледь не забив. Суддя мовчить, там, здається, м'яч потрапив у руку. Артем Шевчик робить станцію. І недокладна передача після гэтых танців. Ну, пора. Я працював достатково добре гэту передачу. Артем Шевчик трогає м'яч і робить недокладний пас. Знову це було вельми неприємно. Ты вопросы, ты что? Чисто нормально ты играешь. Мог замкнуть гулец Мирея на этот пас. Алексей Маженко с мячом. Пас на Артема Шевчика. Удар сдает выше, значно выше ворот летит мяч. На гэты момент. Передача недокладная. Добро. Пас, рани, робить пас, удар по воротах выше. Аут Макаристович Лепис. Дрейков з м'ячом, передача на Владислава. Добре. Олексій Маженко, удар! Євген Бурко знову витаскує м'яч і вибиває його в аут. Добрий маневр Олексія Маженка. Помилка, яка може скласти голом, але Артем Шевчик був пильний в цьому моменті і вивів м'яч у аут, відвівши небезпеку від своєї брами. Андрей Гохов з м'ячом. Артем Шевчик. Марко Васильевич, Алексей Маженко и Евген Бурко будет вводить от своих ворот. Шукає кому дати пас, знайшов вильця своєї команди. І знову Віталь Купін в'єс на перший. Це вже знайшов передача. Біть! Добре згуляв зараз Влад Тарасєвич, не трималося забити гол. І ось момент у Віталіка Купіна не трималося реалізувати цей момент. Знову на поле вийшов Павел Купцов, який отримав травму. Передача на його і не стояв, вивів м'яч у аут.
час. Купцов не зрозумів, що він хотів зробити. Когда трамвай заканчивает до полночи, точно будет. Артем Шевчик. Передача наперед, Литвинчука. Не докладно. Зараз добро перепасувалися. Добра перепасовка була в Міреля. Помилка була. Не докладно. Не треба було зараз. Дуже сильно до удару. Ну, это был добрый момент для Миреля. Виталий Кухан мог забить свой третий гол в этом матче. Но Андрей Кохан не дозволил ему это зробити. Знову Віталік іде наперед. І ще один кутовий. І ще один кутовий на користь Миреля. Сам Андрей. Кутовий. И добрый был удар Артема Шевчика, там забить Евген Бурко ратует свою команду, Влад Литвинчук, пробивая недокладно. Удар! Не было гола. Нет, это недокладно. З'явився інтершум у нас зараз по шашкині. Андрей Кохан. Лесь не помилився з передачею. Павел Купцов. І знову Віталь Дубин зробив п'ять. Зайшов у вугол, і він не отрималося пробити. Аут на користь Альтляпіса. Знову аут на користь Альтляпіса. Андрей Кохан. Влад Литвинчук. Помилка. Виталий Кухан не дали ему пробить как след. Помилка знову. Передача Влад Литвинчук. Алексей Можейко. Аут на користь Миреля. Красивый звук. Удар побрал, недокладно. Владислава Литвинчука. Это первый удар после час. Не отрывливается у Альтляпіса, конечно, зараз. Проводит свои атаки. Виталь Кухан с мячом. А зараз добрый момент. Удар по браво. Мишакянов под оборотцы вылетел в этот мяч. Але Евген Бурко справился. Режиссерный удар. Спрашивается кульцы. Артем Шевчик. Виталий Софеевич перехватил этот мяч. Вес, открылся гол.
Порушил правила Андрей Кохан. Сгулял поза межами своей штрафной пляцовки руками. Стандарт на користь Мироена. По свистку каже, и Виталий Пупин рихтуется забить. Разница будет с тобой, гульцы. Поглядим, что будет. Удар! Нет, не было. Заблоковала стенка этой страны. Еще удар. Небеспечно. Алексей Башенко, передача. Лучший не забега этого мяча. 2-2 лік. Уже зовсім не шмат засталося у другім таймі гуляти. Передача Влад Литвинчук. Але обороться Вернера. Перехопив этот пас. Это было незрозуміло. І добрий момент був зараз у Вернера. Как скончить эту гульню с перемогой 3-2. Але ні, Андрей Кохан на місці. Штрафний удар на користь Ляпіса. Артем Шевчук рихтує, як він виконати. Ладно, с мячом. Прострел. Нет. Так будет. Смог. Ви бачили, що зараз перепинок у війні, ви бачили, що робив Віталій Пупін. Як я забив цей гол. Це просто невероятно. Скільки моментів було у команди Ляпіс, як забити, але рятував Євген Бурко, і трапляли яди у ворота. А тут просто Віталій Пупін. Команді всі свої моменти використав для скучок просто. Перемога Мироена. Это невероятно. Ще раз віншуємо і з гэтым Ляпіс трапляє у баш за третє місце. Вельми досадно, конечно, команді, бо гуляли вони добре, забивали пригожі голи, але Мироен невероятно. Що вони роблять, ці хлопці? Просто перемагають 3-2 і виходять у фінал. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. І до побачення, до нових зустрічей.